війна перетворилася на багато маленьких полів битви. І зараз це якраз одне з них. Наша перемога складеться з багатьох маленьких перемог. І сьогодні ми здобудемо чергову з них. Сьогодні ми доб'ємося звільнення політичних в'язнів. Свободу політв'язня! Вийшли насправді цвіт нації, бізнесмени, кандидати наук, професура, студенти. Сьогодні серед нас також є для нас надзвичайно приємність. Серед нас оперна співачка Оксана Маліська.